ж на рибушки, так? Більше 60 років тому тут було поле. Бійці Української повстанської армії захищали ці землі від червоних партизанів. Ми в урочищі Вовчак на Турійщині. Тут на Вовчаку вишколювалися відділи УПА. Тут було, власне, сам Вовчак виглядав як база старшинської школи, де періодично приходили загони, відбували свої військові навчання, отримували якісь вказівки, якісь накази, якісь повчання і далі відходили для своєї основної діяльності. Тут було дуже багато господарських споруд, які допомагали Українській повстанській армії вишколювати старшин. В лісах, які тут були довкола, в найближчих селах, тут був, наприклад, біля села Мочулки був шпиталь, організований на 120 міст. Отут дві повстанські могили. Оце насип просто всім борцям за волю України. Тут повстанська могила, і тут повстанська могила. Це просто сільський цвинтар села Вовчак. І, відповідно, тут не були бої, а тут просто поховані повстанці, які загинули в сусідніх селах. Роль українських повстанців полягала в тому, що вони і випускали листівки, і документи, і пояснювали представникам інших національностей, що тільки спільна боротьба повинна привести до утворення національних держав. Михайло Тимощук згадує, що в січні 44-го року на наше село була вчинена облава червоними партизанами. Біля села Оса, там знайшли такі рови глибокі, там 3-4 поєднані. Що там могло бути? Шпиталь чи якась зброярня? Як мій нас була, то скрізь по лісах є. Скрізь вони. Вовчак не здавався. На той час на Вовчаку було дуже мало самих повстанців, тому що були військові дії і дуже багато було повстанців, просто на завдання були відведені в різні терени. Була дуже залізна віра, що переможуть і нацистів, і переможуть і більшовиків, як тоді казали, або комуністичний радянський режим.